Президент Петро Порошенко під час візиту до Гельсінки закликав фінську сторону підтримати позицію України щодо Північного потоку-2. Нагадаю, цей проект передбачає будівництво двох гілок російського газогону дном Балтійського моря, тобто в обхід території України. Цей проект доволі скандальний. Минулого року Київ просив Єврокомісію переглянути його на предмет політичних ризиків та відповідності третьому енергетичному пакету. На початку цього тижня європейські партнери відмовилися брати участь у проєкті, серед них такі компанії, як Shell та Angie. Тепер «Газпром» має самостійно фінансувати будівництво. Чи є майбутнє у «Північного потоку-2» та які він має ризики для України? Ми розпитаємо нашого гостя Геннадія Рябцева, директора спеціальних проєктів науково-технічного центру «Психея». Я вас вітаю в нашій студії. Вас. Наскільки сильно на даний момент Європа залежить від російського палива? Більше, ніж це визначено стратегією, європейською стратегією енергетичної безпеки, тобто більше, ніж 30%. Однак, залежно від того, яка це країна, ця залежність може змінюватися від 10 до 100%. Тобто, є країни, які повністю залежать від постачання російських енергоносіїв, зокрема природного газу. З цією ситуацією ці країни борються, і протягом останнього часу це деяким з них вдається, це в основному країни Центральної Європи, але все те, що Україна, ну майже все те, що Україна намагається досягти в перемовинах з європейськими партнерами, це те, що ці європейські партнери вважають заходами із забезпечення енергетичної безпеки власної. Тобто, оці нафтогони, газогони, зокрема, якщо йдеться про транспортування природного газу, то це і Північний потік-2, і газогін «Опал», про який дуже багато останнім часом говорять. Це є проекти з диверсифікації джерел постачання енергоресурсів на територію європейських країн. Отже, Європа намагається обезпечити себе від не завжди надійного, на їхню думку, українського партнера, через територію якого йде більша частина російських енергоносіїв. Тобто Росію Європа бачить більш надійним партнером, ніж Україна? Річ в тім, що всі угоди, які підписуються щодо постачання енергоносіїв, підписуються між європейськими операторами та російськими. А Україна відіграє роль лише посередника. І як стратегією російської, енергетичною стратегією Російської Федерації, так і європейськими стратегіями енергетичними вимагається від органів державної влади і Європи, і європейських країн, і Росії позбуватися якомога швидше будь-яких енергетичних посередників. На жаль, тут національні інтереси України не завжди співпадають з національними інтересами європейських країн, які підходять до постачання енергоносіїв виключно з прагматичної точки зору. Останнім часом у ЗМІ з'явилася інформація, що за останній рік у шестеро впав транзит нафтопродуктів через територію України. Чому відбувається така тенденція? Це якраз через ті причини, які ви перерахували? Просто невигідно. Після зменшення вартості нафти, зменшилася і вартість нафтопродуктів. Йшлося насамперед про транзит двох нафтопродуктів. Це скрапленого нафтового газу, який транспортувався в основному в Туреччину, і про транспортування темних нафтопродуктів, зокрема мазуту, який використовувався або для подальшого перероблення, або як паливо. І транзит першого впав через ті проблеми, які були в відносинах між Росією і Туреччиною після збиття російського літака турецькими військово-повітряними силами.
І а щодо мазуту, то він просто його транспортування просто виявилося не рентабельним. Адже найменш рентабельними нафтопродуктами є темні нафтопродукти, а найбільш рентабельними є або продукти нафтохімії та якісний бензин. Зрозуміло. Якщо повернутися до теми Північного потоку-2, конкретні ризики у цьому проєкті, які є для України? Просто менше буде транспортуватися через територію України енергоносіїв, насамперед йдеться про природний газ. Це, до речі, не перший проєкт, про який йдеться в енергетичній стратегії Російської Федерації, відповідно до якої Росія має створити надлишок трубопровідних потужностей. Йдеться не лише про Північний потік-2, а і про можливий Турецький потік, і про Південний потік, про який зараз ніхто не каже, проте його проєкт, на відміну і від Північного потоку-2, і від Турецького потоку, існує. І навіть бажання деяких європейських країн існує відновити цей проєкт. Всі ці проєкти – це не заходи проти України безпосередньо. Тобто Росія не спеціально це робила для того, щоб насолити Україні. Вона це робить, реалізуючи власну енергетичну стратегію. Вона точно так же позбавляється від послуг посередників. Адже за транзит Російська Федерація сплачує не один і не 2 мільярди доларів щорічно. Зрозуміло, що значно краще пустити ці трубопроводи в обхід посередників, але це не лише Україна, це і Білорусь, це і Польща, для того, щоб отримувати більший прибуток, особливо з огляду на те, що ціни на енергоносії впали, і, скоріше за все, вони вже ніколи не піднімуться до тих показників, з якими ми мали справу до 2014 року. Ви згадали про Південний потік, про Турецький потік, ми говорили про Північний потік-2. Зараз ці проекти трохи загальмувалися. Цього року в Європі відбудуться вибори. Зі зміною владної верхівки в ключових країнах, наприклад, у Франції, що зміниться у відношенні Європи до у питанні диверсифікації поставок газу? Я не думаю, що щось зміниться, тому що на відміну від України, на відміну від Російської Федерації, де все визначається особою, першою особою, або декількома олігархами чи олігархічними кланами, в більшості європейських країн політика визначається стратегічними документами. І попри те, хто прийде до влади, будуть реалізовуватися ті напрацювання, які робили і попередній, і позапопередній уряд, і всі уряди протягом останніх років. Будуть змінені, може, деякі пріоритети, можуть змінитися певні елементи в тій чи іншій стратегії. Проте, якщо Європа поставила перед собою мету досягти залежності від одного постачальника, кожного енергоносія за кожним з маршрутів не більше, ніж 30%, саме цей показник буде реалізовуватись. І при цьому буде прийматися мало, дуже мало до уваги якісь політичні міркування, там демократичне перетворення в Україні, чи там якісь режими там в Російській Федерації. Ще раз наголошую, усе буде робитися насамперед з точки зору прагматичної. Адже реалполітік, тобто прагматична політика, вона зараз на часі. І ті вибори, які відбуваються, вже відбулися в тих же самих Сполучених Штатах Америки, свідчать про те, що кожна країна намагається реалізувати, досягти саме власних національних інтересів. І причому поняття там демократії, поняття там підтримки якихось політичних режимів чи дружніх урядів відходять на другий, якщо не на третій план. Контракт щодо транзиту російського газу території України діє до 2019 року, 2 роки залишилось. Що буде потім? Потім можливі проблеми, про які потрібно було б дбати ще декілька років тому. Адже існує, окрім того, що це буде зменшення надходжень до мінімуму від транзиту,
Існує ще одна проблема. Річ в тім, що якщо не буде певних обсягів транзиту газу через територію України, то ми можемо не отримати, не змогти забезпечити реверсні постачання цього енергоносія. І є відповідні розрахунки, про які відомо і в Міністерстві енергетики і вугільної промисловості, і в Кабінеті міністрів України, і в НАК «Нафтогаз України». Тобто всі заінтересовані сторони знають про це. На жаль, нічого не робиться, на мій погляд, може і робиться, але просто не оприлюднюється. Але в мене немає переконання в тому, що ці дії, що не можна було. У нас, знаєте, у нас зараз усі політики намагаються відрапортувати ще доти, як вони щось роблять. Але от стосовно цього, стосовно того, що сигналів ми будемо... Немає. Сигналів жодних немає, що буде робити Україна після 2019 року щодо транзиту. І тут же не лише природний газ, тут ще і нафта, тут і нафтопродукти, тому що у нас є ще і нафтопродуктопровід, є нафтопроводи, є газогони. Що з ними буде після 2019 року, зараз, чесно кажучи, для мене... сказати, що збираються робити органи державної влади з цією проблемою, дуже важко щось, якийсь висновок зробити.